Дівчата, всім привіт! Я сьогодні сіла зняти для вас таке болтологічне відео. Я поклала Віку спати. Тут поряд зі мною миє посудомийна машина, там бере пральна машина, тому у мене така хвилина спокою. І я сіла з вами попліткувати. Ну, точніше, навіть не попліткувати, а, ну так, потеревенити, можна сказати. Хочу я розказати, хочу поговорити про своє волосся, його колір і що я далі збираюсь з ним робити. І ставлення взагалі до того, як я зараз виглядаю. Як всі вже знають, я досить давно фарбую волосся, я досить давно блондинка, вже, мабуть, десь 6-й рік. Якщо бути точним, з 2018 року. Да, десь виходить вже 6-й рік, я фарбую волосся в світлі кольори, а точніше я його знебарблюючою фарбою і тоную. Ще до карантину, ще до ковіду я робила це в салоні, а потім ми навчилися, точніше мій чоловік навчився це робити самостійно, і тепер ми фарбувались вдома. Фарбою вела, знебарблювали коріння волосся і тонували тонуючими фарбами також від вела. Спочатку це був колор Touch від Vela Professional, потім ми перейшли на Illumina. І я тут деякий час знаходилась на такому роздоріжжі. Знаєте, я якось втратила останнім часом якусь таку гармонію зі своїм зовнішнім виглядом. Втратила не те, що задоволення, а таке постійне відчуття мене переслідує, наче щось в моїй зовнішності йде не так. І це в мене виникло після пологів. Тобто це відчуття переслідує мене десь уже, ну, 9-й місяць, так? Може, різні бувають типи блондинок, так? Різні дівчата, у всіх різна зовнішність, кольоротип, так? Як це кольоротип особи теж, і всі виглядають дещо по-іншому, так? Але щодо мене, я можу сказати наступне. Справа в тому, що коли саме я блондинка, то це вимагає від мене деякого такого специфічного образу. Тобто це обов'язково має бути така ярка зовнішність, яскраве обличчя. Тільки так я буду виглядати гармонійно, яскраво і красиво. Ну, мені так здається. Це має бути обов'язково макіяж, обов'язково підкреслені якісь риси обличчя. Да? Я не кажу, що це має бути там смокі айс, вечірні і все таке, але обличчя в мене має бути з макіяжем, щоб я виглядала гармонійно. Коли я зовсім не нафарбована, стомлена, повністю, так скажемо, натурель, це виглядає, як на мене, менш гарно. Крім того, якщо в мене якісно фарбоване волосся, свіжо фарбоване, то коли в мене не нафарбоване обличчя, коли я без макіяжу, коли я стомлена, то це ще виглядає ще куди не йшло, знаєте? Все-таки свіжо фарбоване волосся придає якоїсь такої ізюминки, доглянутості образу і все-таки інше. Але проблема вимальовується в іншому. Зараз пофарбувати волосся так само якісно і так само, як це потрібно робити, як я це робила до пологів, в мене просто немає змоги. Після пологів я фарбувалася, здається, 2 рази з великими проміжками. Перший раз це було десь через 3 місяці, здається, більше 3 місяців після пологів пройшло. І другий раз це відбулося ще через 2 місяці. Ось перший раз так я виглядала десь через 3,5 місяці після пологів, як ми перший раз пофарбувались. Знову ж таки, мінімальний макіяж, але таке от пофарбоване, свіжо пофарбоване волосся виглядає досить пристойно. І потім другий раз я теж фарбувалась через 2 місяці. Теж виглядало досить пристойно, але після народження дитини в мене не стало часу регулярно фарбувати, регулярно тонувати і знебарблювати. І в мене не тільки не було часу щодо фарбування волосся, але в мене й не було часу за ним нормально доглядати. В мене немає часу витримати нормальну маску, бальзам, в мене інколи навіть немає часу помити голову вчасно. Що там уже казати про ці всі доглядові процедури? Волосся почало портитись, і був такий період 2 чи 3 місяці після народження дитини, коли я була змушена спати сидячи з дитиною на руках, і я спиралась головою, потилицею
на задню частину ліжка. Там у нас штучна шкіра. І постійно виходить так, єлозила волоссям, єлозила головою по тій штучній шкірі. І після того, після ночі, під ранок у мене позаду голови було якесь гніздо, я його ледь розчісувала. І взагалі в мене не було навіть ніякого часу і ресурсу ніякого морального думати і згадувати, що там твориться з моїм волоссям. І таким чином, по-перше, якість мого волосся сказала мені до побачення, і мій вигляд теж мене перестав задовольняти. Коли виходила на вулицю теж, я не знаю, хто всі ці люди з інстаграму, хто всі ці дівчата, молоді матусі, які там виходять при повному параді, з повним макіяжем. Це по якійсь причині не я. Я коли виходжу на вулицю, то кожна моя хвилина, кожна моя секунда, кожна моя якийсь проміжок часу, це все витрачається на вдягання дитини, на збір якихось речей. Кожна хвилина дуже якась коштовна, і я не можу її витратити на макіяж. Я не знаю, чому так, в чому проблема, чи в обставинах, чи в мені, але ну, маємо, що маємо. Фарбуватись доводиться нам на вихідних вдома. Це займає більш ніж півдня. І зараз такий час, що накопичується, по-перше, в мене за тиждень стомленість, і хочеться якось відпочити, хочеться зробити якісь справи, які накопичили за тиждень, що я не можу зробити з дитиною, і просто провести час із сім'єю, із старшим сином. І в цій усій ситуації не хочеться витрачати так багато часу на саме на формування волосся. Це по-перше. А по-друге, у нас зараз в перспективі зима, можливі відключення світла, блекаути. І оці всі моменти, я згадую навіть, що коли не було малої дитини, в минулому році, так, я була вагітна вже, але ще не було малої дитини у мене на руках, якій треба приділяти так багато уваги. І там, коли немає світла, це ще більш затруднює побут з дитиною, і фарбування волосся, воно ще потребує наявності води в достатній кількості. Інколи пропадала вода в такі періоди. Треба це все якось підлаштовувати під обставини, і це все дуже буде незручно. Я вже заздалегідь це бачу. Розумієте, взагалі бути блондинкою – це така справа затратна не тільки в плані грошей, а й в плані часу, ресурсу і взагалі зусиль, і всього того, що ти робиш зі своїм волоссям. Якщо ти фарбуєшся в блондинку, якщо ти зневарвлюєш волосся, то, по-перше, це потрібно робити максимум взяти, це 2 місяці. І то 2 місяці – це вже так, начебто ти затягнув. Бажано це робити кожен місяць півтора, максимум 2, так. Бо після того відростає вже дуже багато дорослих коренів, і коли зневарвлюєш потім волосся, там різна температура біля коренів, і далі по волосю, і робиться така якби полоса. Це що стосується знебарвлення. Щодо тонування волосся, як би це дивно не звучало, і деякі, можливо, не дуже знайомі з цією теорією, але справа в тому, що тонувати знебарвлене волосся – це є необхідністю. Навіть не з естетичної точки зору, а більш такої фізичної, фізіологічної. Тому що знебарвлене волосся, воно пусте, там немає ніякого пігменту. Але він там має бути. Для того, щоб волосся було плотним, щоб воно не ламалось, щоб воно було міцним, щоб воно мало якусь структуру, яка буде сама себе захищати при розчісуванні, фізичних впливах на волосся. Волосся має бути чимось наповнене, там повинен бути якийсь пігмент, чи то натуральний, природний, або якщо його звідти витравили, то там має бути штучний, синтетичний пігмент. Для того волосся треба тонувати. І у тонованого волосся більш такий привабливий, насичений колір. Він такий більш глибокий, якийсь різноманітний, знаєте, блищить на сонці, під світлом. Але це, знаєте, така палка з двома кінцями, як то можна сказати. Тому що, коли ми тонуємо волосся, ми кожен раз використовуємо оксид. В моєму випадку ми використовували оксид 1,9%, але кожен раз із місяця в місяць, поки ти блондинка, впливаєш на своє волосся цим оксидом. Майже 2%, да? 2% покриває твоє волосся, і фактично кожні 2 місяці 2% оксид впливає на поверхню волосся і пошкоджує його. Тому якби тенденції до покращення волосся, коли ти блондинка, не існує взагалі. А що б ти з ним не робив, які б масочки ти не використовувала, бальзами, маски,
маски, догляд і все таке інше, покращення волосся не буде відбуватись взагалі. Буде тільки відбуватись його погіршення. Таким чином, коли я тільки починала фарбуватись блондинку, у мене було досить довге волосся. Я буду вставляти подекуди фотографії. Це така в мене була довжина волосся. І воно було досить довге, і досить довгий час воно зберігало таку довжину, тому що я фарбувалась нормальними хорошими фарбами, якісними. Але потім воно все більше і більше почало якось скорочуватись. Ну не в тому плані, що воно почало обламуватись, а було, знаєте, таке відчуття, наче волосся в мене не відростає, але воно фактично росло, звичайно, просто в нього кінці були посічені, на корінні воно відростало, а кінці сіклись. І це все мало такий вигляд, наче волосся не відростає, але просто кінці його обламувались, і його довжина в мене так застопорилась на одному рівні. Навіть я так спробувала його не стригти, не обрізати кінці, не підрівнювати кінчики, в результаті чого волосся в мене стало таке нерівномірне за своїм зрізом, тобто в нього більше не було такого рівного зрізу, як буває у здорового волосся, воно таке було наче пір'ям. От теж на фотографіях я повставляю, можна таке бачити. Я себе теж, до речі, більш-менш нормально себе відчувала в такому вигляді, але мене засмучувало те, що я фактично не можу відростити волосся, і тенденція тільки спостерігається щодо його вкорочення. Але це ще не була якась глобальна проблема. Чесно кажучи, думки про те, щоб привести своє волосся в якийсь інший вигляд, аніж блондинистий, вони прийшли до мене не зразу. Я спочатку поставила взагалі це питання на паузу, і мені було не до того, пріоритети були інші. Я розуміла, що те, що відбувається, воно буде якось мінятись, якось все буде по-іншому трохи в майбутньому. Можливо, в мене буде трохи більше часу на те, щоб приділяти його собі, фарбуванню волосся. Якийсь час сподівалась на те, що в майбутньому ситуація зміниться, і я так більш-менш приведу себе до ладу. Крім того, щодо своєї зовнішності, я от подивилась свої попередні відео, ще дуже ранні відео, коли я викладала на YouTube, це було більше 10 років тому назад. Там я виглядаю так дуже бодрячком, з макіяжем, дуже така доглянута, я б сказала. І я так згадала, що ці всі відео, от я їх теж повставляю, ці всі відео знімались, коли моїй першій дитині було більше року. І в мене була тоді можливість приділяти достатньо уваги своїй зовнішності. Я сподівалася, що і цього разу так буде. Можливо, після року якось полегшає ситуація. Тут, до речі, я от ставлю відео. Це я натикнулася на своє дуже старе відео тих часів, де я розказую, показую свій досвід, як відростити довге волосся. Тут видно, що в мене таке довге волосся з таким рівним зрізом, здорове довге волосся свого натурального кольору. Після того я вирішила фарбуватись, бо з віком волосся стає вже не таке насичене за кольором, особисто у мене. І волосся в мене стало більш таким тьмяним. Десь у віці після 30 років це почало відбуватись, тобто колір волосся став трохи такий тьмяний, не такий блискучий і менш насичений. Це по-перше. Крім того, в мене десь у віці 33-34 років почала з'являтися сивина, тому я зараз свідомо розумію, що такого кольору волосся і такої якості волосся, такого вигляду, мабуть, у мене не вийде досягти, навіть якщо я вирішу його відрощувати в своєму натуральному вигляді. Я один час поставила на паузу це питання і думала, що після року дитини щось зміниться. Але моє бажання все-таки щось змінити щодо волосся виникло після іншого. Справа в тому, що я стикнулася з випадінням волосся досить відчутно. Перший раз це відбулося десь через 3 місяці після пологів. В мене почало пучками випадати волосся. Просто під час миття волосся такі пучки, просто якісь клуби з'являлись у мене в руках у ванній кімнаті. Після розчісування теж все це видиралось на гребінці, такі купи волосся. Але, чесно кажучи, коли було дитині 3 місяці, в мене там були проблеми з грудним вигодовуванням і все таке інше, і мені було зовсім не до волосся. Я якось це так подивилась в шоці, але не було зовсім часу про це думати. Я почитала в інтернеті, що існує там якісь фізіологічні такі стани, пов'язані з гормональними скачками. Це якраз відбувається от через там 2-3-4 місяці після пологів, і починається такий волосся пад.
І потім цей стан якось трохи покращився, волосся перестало так сильно лізти, ну, тобто було все як завжди. І буквально от десь місяць тому назад в мене знову дуже сильно почало випадати волосся. Не просто випадати, да, у нас за день, я прочитала в інтернеті, випадає десь там порядка 100-150 волосин в день. Це вважається нормою. Але я вам точно можу сказати, що в мене стало випадати не 100, не 150 волосин, а десь, мабуть, 500 на день, якщо їх порахувати. Це просто такі копиці сіна замість волосся в мене в руках, якісь клубки паклі. Це все, ну, виглядає дуже якось нездорово, і це неприродньо, і такого не має бути. Волосся просто почало видиратись якимись космами. І я була в такому шоці, так ми з чоловіком поговорили, я спочатку кажу йому, що, можливо, це волосся, що випадає, це насправді волосся, що відламалось. Чоловік мені каже, що давай тоді розберемося, що відбувається з твоїм волоссям. І ми взяли ті купи мого волосся. Це дуже смішно. Потім ми взяли, у нас є мікроскоп вдома, то дитячий мікроскоп. Мікроскоп сина, то взагалі якась, ну, як іграшка для підлітків, для досліджень. Ми ще в мікроскоп подивились на ті мої волосини. Те все волосся, яке ми розглядали, то не обломане волосся, а волосся, що просто випало. Бо на кожній волосині така луковочка була. Навіть мікроскоп не потрібен був, щоб це побачити. Мікроскоп дуже сильно це збільшував, але там нема на що дивитись. Там просто видно, що це волосина з луковичкою, з таким корінчиком, якби таким ще жорстким. Тобто це волосся не обломане від фарбування, а це волосся випавше, те, що випало. В таких масштабах випадіння волосся це 100% не є нормою. Воно в мене випало на тому періоді, коли в мене на голові було видно, що в мене корені, що відросли, вони були десь сантиметри півтора-два. Тобто на тих всіх волосинах, що випали, повинен бути відрізок від корінця мого натурального кольору десь сантиметри два. А після того мала бути волосина знебарвлена, ну, біла. А в мене на тих всіх волосинах, що випали, там майже не було відрізка мого натурального кольору. Тому ми зробили висновок, що це волосся з якихось причин воно перестало просто рости, і через якийсь період воно випало. Так от, взагалі, ці всі періоди росту, випадіння волосся, вони мають проходити якби непомітно, тобто нема такого, що наступає 2 місяці, в тебе лиса голова, потім виростає все знову. А в мене ж з якихось причин щось таке відбулось, що в мене просто ця вся, мабуть, система порушилась, і в мене чи більша кількість волосся перестала рости і потім випала, ніж треба. Чи щось таке інше, дуже важко якось проаналізувати ці процеси, але факт того, що в мене просто дуже сильно випадає волосся. Навіть я припускаю, що воно не від фарбування. Це саме якась така проблема зі здоров'ям, чи якось, може, це ще залежить від лактації, відбуваються якісь гормональні зміни. Ну, я не знаю. Це треба здавати дуже багато аналізів, розбиратись в усьому цьому. Я цього не робила, тому можу тільки здогадуватись. Якісь інші чинники на це впливають. Але все одно я подумала, що в цій ситуації краще якомога більше зменшити хімічний вплив на волосся і на шкіру голови. І я собі так подумала, що, ну, якщо я так хожу здебільшого натюрель на вулиці без макіяжу або з мінімальним макіяжем, то чи не краще буде привести своє волосся теж в якийсь стан більш схожий на мій натуральний. І таким чином я все-таки прийняла рішення не знебарвлювати волосся і поки що його не фарбувати. Тобто я його лишила в такому стані, і зараз воно відростає. І зараз ви можете бачити на мені, коріння волосся відросло вже десь сантиметри на два. І я його зараз не фарбую. Що я буду з ним робити далі, я не знаю. Перше, все-таки мені здається, я буду відчувати себе трохи більш комфортно в такому образі, тому що більш натуральний вигляд обличчя з мінімумом макіяжу буде більш гармонійно виглядати з волоссям близьким до більш мого натурального кольору. Можливо, стан мого волосся покращиться і якось збільшиться його кількість. Я розумію, що я навіть якщо його буду ростити, там якщо воно відросте, то в мене нема такого різкого контрасту, але коли воно буде відростати, зараз воно в мене просто як затемнений корінь виглядає, а коли буде відростати, то це буде негарно, коли в мене отак десь буде
це все відросте. Все-таки думаю, що фарбувати мені його доведеться. І русявий колір, темно-русявий. Питання тільки тепер виникає, на якому оксиді, тому що фарбування в свій колір теж все-таки потребує використання оксиду. І це навіть не 2%, це 3 або навіть 6 в деяких випадках. Тому зараз поки хай воно трохи відпочине, і я взагалі його зараз не фарбую, а потім почнемо все-таки з 2%. Можливо, вийде якийсь все-таки тон, в чому я все-таки сумніваюсь, чесно кажучи. Тому що це більш для такого блондинистого тонування використовуються такі оксиди. Але попитка не питка, можна спробувати. Такі справи. Я сподіваюся, комусь було цікаво. Крім того, мені самі цікаво, що буде далі. Так що дуже дякую вам за увагу і всім до зустрічі у моїх наступних відео. Всім пока-пока, всім до нових зустрічей.